Це моя перша дитинка, його звати Арсен. Народився він 3,426,49 сантиметрів. 28-річна жінка народила сина на 41-му тижні. Говорить, проблем із лактацією не було. Молочко прибуло на третій день у мене. Спочатку там трішечки якби молозиво, а потім вже молочко є. Як тільки дозволили дитину годувати молочком, і зразу вже почала годувати. Якби таких питань не було, там щось чекала чи ще щось. Аліна планує годувати сина до року. Це такий, мабуть, зв'язок між дитиною і мною. Даже, мабуть, якщо не відчуєш це на собі, не зрозумієш. Перше прикладання дитини до грудей повинно відбутися у пологовому залі, говорить завідувачка відділення постінтенсивного виходжування новонароджених обласної дитячої лікарні Ірина Мандебура. Це основний поштовх для початку лактації для мами, для покращення післяпологового перебігу її стану і також для початку розвитку дитини. Тобто це на майбутнє, тому що грудне молоко – це самий доступний, самий корисний і самий ефективний метод вигодовування, виходжування новонароджених дітей. Грудне вигодовування зміцнює імунітет дитини, розповідає лікарка-педіатр Леся Доброгорська. Дуже важливим є те, що мама з грудним молоком передає імуноглобуліни. Тобто вони захищають дитину від інфекційних захворювань. Особливо великий плюс, якщо мама має вакцини, тобто вона захищена і може передати цей захист для дитини. І тому дітки перших 6 місяців дуже рідко хворіють, ті, що на грудному вигодовуванні, інфекційними захворюваннями, навіть звичайними застудами дуже рідко. Грудне вигодовування корисне як для матері, так і для дитини, говорить консультантка Вікторія Потічко. Для здоров'я мами ми можемо, наприклад, казати про зниження ризику онкозахворювань молочних залоз при довгому годуванні, тобто більше року. Також це дуже важливо для емоційного стану мами, це підтримка, це суттєво легше пережити всі кольки, тому що ми грудним молочком можемо годувати без будь-яких графіків. Для здоров'я дитини так само, це просто годинами можна перераховувати, в тому числі такі унікальні компоненти, наприклад, як лактоферин, це унікальний білок, який має величезну кількість функцій і засвоєння заліза, і захист дитини, і він унікальний, його не можуть ніяк синтезувати, окрім грудей мами. За словами Вікторії, кожна жінка сама вирішує, коли завершувати грудне вигодовування. Світня організація охорони здоров'я каже, що ми годуємо до 2 років, рекомендовано годувати до 2 років і більше за бажанням мами і дитини. Я, як фахівець, завжди підтримую бажання мами, бажання сім'ї. Якщо жінка бажає завершити грудне вигодовування, це має бути в першу чергу її бажання, готовність дитини. І тому завжди підтримую мам, які хочуть і в 10 місяців завершити, і в 1,5 року, і в 3,5. І це все є нормально. Нагадаю, Міжнародний тиждень грудного вигодовування проводять щорічно з 1 по 7 серпня, традиційно протягом 40-го тижня року, що символізує 40 тижнів вагітності жінки до народження дитини. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.